На Донбасі підрозділи операції об'єднаних сил відновлюють житлові будинки, що постраждали від обстрілів. Як це відбувається в районі Красногорівки, бачив Геннадій Вівденко. Так виглядають відновлювальні роботи у місті Красногорівка Донецької області. Хлопці з міста Ромни Сумської допомагають своїм же українцям тут. Все за кошт матеріального резерву регіону. Рятувальники із Сумщини на фронті вже другий місяць. Лагодять жителям Красногорівки та Мар'їнки дахи після обстрілів окупантів. Пані Олена згадує, як ворожі кулі та осколки влучили в її дім. Попадання були в основному от криша, от де ребята здесь, по стінам криші. Ну, тут кое-что позамазували. З тої сторони угол, там от є навіть дірки в самих стінах. Ну, как? Фундамент разрушился просто сам по себе от сотрясания дома. Вона пережила тут всю війну. Медсестра-реаніматолог у місцевій лікарні. Через неї проходять майже всі поранені та загиблі в рідному місті, як мирні, так і військові. Її будинок дивом уцілів. Спасли мой дом, вот эти деревья. Їх ветки взяли на себе основний удар. Між рятувальниками та Оленою повне взаєморозуміння. Однак керівник групи визнає, іноді з місцевим населенням не просто налагодити контакт. І окрім своєї роботи, доводиться проводити ще й роз'яснювальну. Приходиться з ними спілкуватися і перелаштовувати, так як ми пояснюємо, що ми з України, ви нам потрібні, рятувальники. Ми з Сумської області приїхали здалека. Вам допомагаємо, матеріал виділяє держава, чи там, ну так от. Дуже приємно, коли вони хоч на трошки замислюються. Відновлювати місто взялися ще 2016-го. Вже понад 650 приватних будинків та більш ніж 30 багатоповерхівок частково полагоджені. Люди хочуть повернутися в свої оселі, до своїх будинків, своє життя повернути. Навіть на те, що вони там знайшли роботу, знайшли житло. Ну, це ж їхня земля. Із 16 тисяч людей, які мешкали тут до війни, лишилось 11,5. Запити місцевих до військово-цивільної адміністрації на ремонти дедалі зростають. Спасибо, що хоча б хтось нам допомагає. Пусть частично, пусть як це можливо, пусть понемножку, ну, допомагають. Спасибо. Вже у вересні командою із 40 рятувальників з міста Ромни змінить така ж група їхніх земляків із Сумщини. Їхня місія – допомагати Донбасу, а роботи ще вдосталь. Навіть вікно заступника очільника ВЦА ще закрите щитом ДСП. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Подробиці – телеканал «Інтер» із Донецької області.